Кожна людина постійно хоче покращувати свій рівень життя. Ми дозволили собі трохи помріяти та запитати тернополян, яким вони уявляють Тернопіль через 10 років. Відповіді у сюжеті. Ну, принаймні на проценту 50 кращим, ніж зараз. І все писати. Знаєте, якщо чесно, я над тим питанням навіть не задумувався. Залежно, який керівник буде, яке населення буде, як будуть відноситись до всього. Взагалі, якщо буде держава зміниться, і закони в державі, і все інше, тоді, можливо, і Тернопіль зміниться. Чудовим, прекрасним. І дуже велике, яка дякую нашому Сергію Надалу, що він перетворив наш Тернопіль в красоту. Роблять у нас експозицію міста старовинного, виливають його в бронзі і має бути тут новий пам'ятничок. Сподіваюся, що Майдан мистецтв доведуть до ладу, вже його Майдан Євро називається. Ну, думаю, що буде все тільки покращуватись. Головне, щоб на світі спокій був і в нашій Україні. Таким, як він зараз є, затишним, спокійним містом, просто з чистішим, з більш свідомими людьми, які думають не тільки про себе, але й про місто. Ще кращим, як тепер. Порядкованим, чистим, з хорошими дорогами, люди привітні. Ну, взагалі рівень життя мріється, щоб підвищився. У всіх сферах. Тернопіль прогресивним. Ну, як яким? Квітучим. Думаю, зеленим, більше зеленим, розбудованим. Я думаю, тут будуть великі хмарочоси, буде багато бізнес-центрів, але в тому числі він буде і традиційним. Буде багато дитячих садочків, майданчиків буде дитячих багато, багато зелених парків, сквериків. Ну, думаю, таке. Через 10 років я уявляю Тернопіль містом саме молодих людей, які працюють на благо як міста, розвивають його в різноманітних сферах, не лише освітніх, так як у нас багато студентів, але і інфраструктурі, звичайно ж. І, звичайно, що більшість молодих людей займають як провідні посади в різноманітних підприємствах, в провладних структурах. І, звичайно, що Тернопіль, я думаю, через 10 років чимось буде нагадувати Львів. Через 10 років уявляють Тернопіль, що він буде гарним, буде оновленим, що будуть всюди нові сквери, будуть нові площадки для дітей, що батьки можуть собі прийти і гратися. Я думаю, що це місто буде дуже розвинене, що в місто Тернопіль захоче багато хто завітати, що реклама про Тернопіль буде всюди. Я надіюся, що це буде розвиваюче місто, яке не буде лише зупинятися після 10 років, а буде продовжувати розвиватися і розвиватися.